Є телеканали, які ігнорують цю політику, такі як телеканал «Інтер». Що 12, «Інтер». Вони також мають певний сегмент україномовний, але тут важливо також розуміти, ну, якщо це навіть українською мовою і проти України, в цьому також нема сенсу ніякого. Але квоти виконуються в основному. Тому те, що стосується телебачення радіо, це набагато більш україномовне, ніж раніше, тому що у нас є квоти конкретні. Так. Зараз, нарешті, у нас призначений відповідальний омбудсмен, жінка, яка відповідальна згідно з законом про мову за українську мову. І вона повинна, так мовити, наглядати за тим, що це виконувалося, і вона має приймати скарги. Тобто в одних руках має бути відслідковування все, що відбувається в інформаційному полі, в освіті і таке інше. Тому у нас є хороший закон. Треба сказати, що один депутат від «Слуги народу» Вужанський такий подав зараз законопроект, щоб скасувати закон про мову, але він виглядає несерйозно. Тобто не буде він скасований, цей закон. І взагалі навіть в цьому новому уряді там міністр культури, хоча сам він Бабілянський, це російськомовна людина, я його дуже добре знаю, от він не є демоном, я більше його оцінюю як позитивну особу, в цих умовах ще більше, як і є. І він заявив, що він не бачить підстав, чому ми повинні відхилятися від того закону, який є. Тому питання виконання цього закону, звичайно, ну я вам скажу по Києву, у нас, здається, 100% дитячих садочків україномовних, але це, і у нас формально школи майже всі україномовні. Я думаю, може там кілька шкіл російськомовних, і то якісь школи з якимось спеціальним вивченням там якихось мов. Але якщо школа україномовна, так як моя дочка закінчувала школу, то на перервах часто діти і самі викладачі переходять на російську мову. Тобто це забирає якийсь час, неможливо переключитися моментально. Так кажуть, що Київ і великі міста України переключилися на російську мову. Переломний рік це був 72-й рік. Раніше все було переважно україномовне. І ви знаєте, була така політика, що можна було дитячий садочок перевести з української на російську тільки за заявою одного з батьків. Тобто ця політика русифікації, вона переломний рік, це був 72-й приблизно. До того переважно вони були україномовні. Тепер я не скажу, що ця влада, яка є, що вона почуває себе відповідальною уже виконувати і бути тут лідером в виконанні закону про мову. Зовсім ні. Але ми вже прийняли цей закон, і суспільство його вимагає. І ми фактично в нашій червоній лінії включили питання мови. Тобто, ви знаєте, червоні лінії – це така риторика, яка вже навіть є в англійській мові, англійська преса її підхопила. Це також наш термін, ми перші це почали. Тобто, ми зараз повинні вимагати, ми не можемо допустити відступу, в тому-то і справа. Якщо є всі тенденції до відкату, до відступу, якщо є в владі цинічні люди дуже у нас, то ми, як суспільство громадянське, повинні сказати, що кроку назад не повинно бути. В цьому наша функція зараз. Тобто я не щасливий з того, як це собі виглядає, але хочу сказати, що ми вже бачимо, що закон про мови скасовуватися не буде, що ті люди, які за це несуть відповідальність, так як міністр культури, він підтвердив, що цей закон буде виконуватися і так далі, і так далі. Тобто ми це якби тримаємо самим суспільством. Я думаю, що коли політичний маятник тягнеться в інший бік, тоді ми вже підемо далі вже з інших зовсім позицій. Для нас зараз важливо не відступити.